спочатку дамо першій парі батькам від нареченого. Раз. Получається, цей мікрофон навіть три говорить. Скажіть, будь ласка, от вінчальні батьки в Чернівцях, це ті люди, якщо молодята прийдуть і скажуть: «Боже, ми там таке красиве щось побачили, ну не вистачає всього-навсього 100 євро». І ви ті люди, які скажете: «100 євро, тримайте». А вони кажуть: «А коли віддати?» Ви кажете: «Не треба віддавати, ви наші піни, ви готові до цього?» Помагати то треба. Помагати треба? Давайте побудуємо. Ви у нас наступне питання. Ваші обласки, ось така думка вінчального батька. І ми йдемо до вінчальних батьків зі сторони нареченої. Ми йдемо до вінчальних батьків. Скажіть, будь ласка, от ви так класно посміхаєтесь. А скільки часу ви разом? Ми, слава Богу, разом 7 років. 7 років. Ви щасливий чоловік? Звичайно, так. Щасливий чоловік? Звичайно, так. І жінка така: «Сказав би ще по-іншому». Так, і скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви як вінчальні батьки, які три речі повинні бути в сім'ї, щоб вона була щасливою? Перше – це? Це є кохання. Перше – це кохання. Друге – це? Взаєморозуміння. І третє? Це є здоров'я. Це здоров'я. Вінчальна матка, ви погоджуєтесь? Справжні батьки на нашому святі. Давайте пробуємо! Вам за те, що ви прийшли до наших фінів розділити таку святкову радість, щастя в їхньому житті. Всі ми знаємо, що зараз дуже важко в цьому світі, але ми вам безмежно вдячні за те, що ви прийшли. Дорогі наші фіни, насамперед вам хочеться побажати такого кохання, яке воно є зараз у вас. Не того, що було вчора, і не того, що буде завтра. Іменно того сьогодні. Здоров'я вам, і щоб Бог завжди був з вами. І ще такий один момент, виходячи з слів, які були сказані вашими родичами, я вже казав це на одному весіллі і скажу ще на цьому. Де би ви не були, не забувайте про своїх батьків, тому що ми дуже сильні. Вінчальна матка, сестра, що побажає. Дорогі наші фіни, від усієї душі хочу привітати вас з днем весілля. Побажати вам безмежного кохання, щоб той вогонь в очах, який я сьогодні побачила, ніколи не зникав. Навпаки, все більше розростав. Взаєморозуміння, поваги, всього самого-самого найкращого. А вам, дорогі гості, дуже гарно дякуємо, що ви прийшли розділити з нами це свято. Їжте, пийте, набувайтеся. Дуже-дуже вам дякую. Ваші гості, це було батьків.